Доброго вечора усім глядачам телеканалу НТК. Сьогодні незвично, проте у нас прямий ефір, і на ваші запитання відповідатиме народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», наш краянин Олександр Максимович Сич. Пане Олександре, доброго вечора, а глядачам хочу сказати, що телефон студії 38 000, ви можете телефонувати в прямому ефірі, ставити свої запитання народному обранцеві, а ми розпочинаємо. Добрий вечір вам, добрий вечір всім колом'янам. Отже, сьогодні ми спілкуємося з вами, власне, 1 листопада, річниця ЗУН. Ви як історик, як оцінюєте цю подію в проекції на сьогодення? Що можна почерпнути, який досвід з тих подій? І як історик, і як політик, і як політолог оцінюю цю подію через призму дуже мудрих слів, мудрих греків древніх – історія – вчителька життя. Тому, відзначаючи будь-яку дату, а в даному випадку річниця Західноукраїнської Народної Республіки, треба просто не просто шанувати подвиг наших предків, що вони зуміли в тих умовах створити цю державу. Але треба вміти з цього історичного минулого вибрати ті уроки, які допоможуть нам оминути помилки і здобути успіху. Тому, перш за все, головним уроком є такий, що на відміну від початку 20-х років, ми всі разом повинні зробити максимум можливого і неможливого, аби цього разу державу не втратити. І, слава Богу, ми вже 20 років живемо у власній державі. Думаю, що час працює на нас, на українців, на українську державу. А ще один крок, на мою думку, дуже важливий в контексті дуже актуального питання євроінтеграції. І він полягає в тому, що Галичина може бути локомотивом євроінтеграції України. Чому я про це кажу? Історики однозгідні, що якщо порівнювати Українську Народну Республіку, яка постала на Великій Україні, і Західноукраїнську Народну Республіку, то вони дуже сильно відрізнялися. І ті характеристики, які відрізняли ЗУНР від УНР, це є чітка впорядкованість, дисципліна, відсутність анархії і тому подібне. Що це випливає? Це випливало із досвіду перебування Галичини в складі європейської держави, європейської Габсбурзької імперії. Отже, у нас протягом століть культивувалася європейська культура. І, до речі, наведу такий цікавий приклад. Коли я декілька років тому назад перебував в Польщі, на чолі делегації області у воєводстві Ополі, де ми святкували 10-річчя нашої співпраці, я дискутував з їхніми очільниками і доказував, чому набагато слабші країни, набагато менш розвинуті, є в Європейському Союзі, а Україну не беруть. В чому логіка? На що мені абсолютно адекватно відповідали, так, з точки зору Галичини, ви готові бути в Європі? Але ж Галичина – це не вся Україна. От тому, власне, та культура, те надбання, та ментальність, той європейський спосіб мислення, без високих пафосних слів, бо у нас є дуже багато чого негативного, які у нас є, треба плекати, і тоді дійсно Галичина виконує ще одну місію. Свого часу, хай сьогодні це саркастично про це говорить, Галичина відіграла роль П'ємонта, а сьогодні Галичина може відіграти роль локомотива України до Європи. Що вона може зробити конкретно для того, щоб переконати, можливо, іншу частину українців, що це нам потрібно? Ну, принаймні, Галичина повинна демонструвати кращі зразки впорядкування свого внутрішнього життя. До речі, я скажу декілька тез, які сьогодні я, виступаючи на вічі Івано-Франківську, так само сказав. От, знаєте, всі ми хочемо жити в хорошій, європейській, нормальній державі. Але чи всі ми поступаємо по-європейському? Починаємо від дрібниць. Ну, ідеш по вулиці, навчи дитинку, не кидай обгортку від цукерки просто на асфальт, кинь сміттярочку, але влада повинна подбати, щоб ця сміттярочка була. Виборчі процеси. Є хтось, хто за завданням із Києва генерує маніпулювання, спекуляції, підкуп виборців. Є хтось, хто на виборчій дільниці бере гроші за маніпулювання. Є хтось, хто йде виборцям, ці гроші дає. Причому кожен з них хоче жити у упорядкованій європейській державі, кожен з них критикує корупцію, але обираючи владу, творить корупцію. Тоді постає питання, а який спосіб мислення в людині? От людина думає, я хочу європейської упорядкованої держави, сам я роблю не по-європейському, а держава, вона якось сама по собі створиться, або хтось її створить. Треба усвідомлювати, що кожен з нас створить європейську державу. От, і насправді, як би це не банально звучало, але дуже актуальною є теза. Європейськість і державність треба будувати внутрі самого себе. Починай з себе, правда. Отже, ми маємо запитання від телеглядачів. Оло, ми вас слухаємо, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олександре, ну, насамперед хочу сказати, що ми дуже тішимося з того, що наш народ вже дозрів до такого рівня, що націоналісти в нас є у Верховній Раді,
І ми раді, що такий відсоток отримала «Свобода» на парламентських виборах. Дякую. Але все-таки хотілося б сказати, що не все так добре є, зокрема, в Коломиї. Ми побачили, як свободівці проголосували за те, щоб секретаря регіонала ввели в склад виконкому. І моє запитання, чи готові ви настільки радикально, як діяти у Верховній Раді, діяти у себе у партії і з таким же радикалізмом навести там порядок, щоб ми не розчаровувалися в націоналістичних партіях? Дякую. Дякую. Я думаю, що не завдяки одним тільки декільком депутатам-свободівцям обрали секретарем міської ради колишнього представника партії регіонів. Тому, очевидно, варто було б такий закид кинути в сторону всіх, хто це робив, і найменше в сторону свободівців, бо свободівці там, якщо не помиляюся, є 5 депутатів і все. Ну, очевидно, що не можуть 5 депутатів обрати цілого секретаря. От, це перше. А друге, сьогодні в партії в нас проходить перереєстрація за рішенням політради партії від травня місяця. Відповідно, є мій наказ по Івано-Франківській обласній організації. От це цілком закономірно, коли після кожних виборів, зокрема після останніх парламентських виборів, от ми бачимо, наскільки боєздатною є та чи інша організація і наскільки виконує доручення партії та той чи інший член партії. Тому що, знаєте, в політиці партійна організація, як би вона себе красиво не показувала у міжвиборчий період, якщо вона не справилася під час виборів, то вона не потрібна. Тому що це, знаєте, як військова одиниця. Вона готується до війни, якщо під час війни вона не виправдала надій, то вона не добра військова одиниця. Тому зараз в партії проходить перереєстрація буквально в усіх районних міських організаціях. Ми будемо позбуватися баласту, будемо набирати молодих, перспективних, розумних людей. От, і я сподіваюся, що той ваш оптимізм про те, що «Свобода», тільки я поправлю, не набрала. Зберегла майже 11% в Україні, зберегла, бо я думаю, що набрала набагато більше. От я сподіваюся, що спільними зусиллями ми цей результат подвоїмо і потроїмо, тому що це цілком по-європейському, раз ми говоримо про Європу. От що національні основи держави без такого потужного інструменту, як націоналізм, розбудувати неможливо. І це продемонстрували всі колишні держави так званого соціалістичного табору. Час від часу ми чуємо, чи то в Польщі, чи в Угорщині, чи в Румунії, чи в Хорватії, чи в Сербії, чи в інших державах, от велику частку влади у парламенті там, чи в уряді завойовують представники націоналістичних партій. Власне, ті, хто дбають, щоб в основі національної держави лежали національні основи. Дякую. Я дякую. Знову надаю слово телеглядачам. Будь ласка, ставте своє наступне запитання, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, що мені дуже приємно слухати це все. Але скажіть, будь ласка, я є патріот України. І мені дуже було приємно, коли був пан Вакарчук, тоді у нас при освіті. Коли була українська мова. Коли не нищилася українська мова, література і все решта, Скажіть мені, будь ласка, одну річ. Доки це може бути, що це все нищиться? Ну, немає слів просто, ви розумієте, дивитися на це все. У мене дитинка учиться в школі. Це все перекрутилося на право і ліво. Доки це може бути? Поясніть, будь ласка. Доки оці, вибачте за слово, патріоти російські можуть так гнобити нашу українську, мається на увазі, мову, мається на увазі нашу культуру. Дякуємо. Дякую. Ви знаєте, це буде настільки довго тривати, а я це називаю постімпорською, постколоніальною окупацією України, культурно-ментальною окупацією України, наскільки ми це дозволимо. Що це означає? От чому сьогодні при уряді є такий як Табачник, який цілеспрямовано, до речі, він дуже розумний чоловік, і він усвідомлює, що він робить, і в тому його небезпека. Що він дуже розумний чоловік. От коли він нищить українську мову в школі, то він розуміє, що мова є одною із складових української ідентичності. Коли він нищить українську історію, скажімо, виводить відповідні сторінки з підручників, там Голодомор, Січові стрільці, УПА, то він розуміє, що історія – це є складова української ідентичності. Бо що таке ідентичність? Це те, чим ми, українці, відрізняємось від когось іншого. Чим ми відрізняємось? Українською мовою. Чим ми відрізняємося? Українською культурою. Чим ми відрізняємося? Тим, що ми живемо на цій території, і ми відрізняємо свою історію. Якщо оце все в людей забрати, тоді хто ви є? Ви не українці. Ви перекоти поле.
До вас може будь-хто прийти і вами, мов рабами, керувати. Отже, сьогодні, вже більше 20 років, Росія через свою внутрішню українську п'яту колону намагається зробити все можливе, щоб ми не розвинули повноцінну українську державу. І от такий табачник це дуже успішно роблять. Це все перестане робитись тоді, коли ми будемо обирати українського президента за духом. Коли ми будемо обирати український парламент за духом. До того часу, поки ми будемо мати меншість у парламенті, ми не зможемо формувати уряд. До того часу, поки не будемо мати українського президента, ми не зможемо формувати уряд. А якщо це буде промосковський уряд, він буде робити промосковські речі. От вам відповідь на запитання. Скажіть, а ці питання порушувалися у вас на комітеті, який ви очолюєте? Власне, глядачам скажемо, що це комітет якраз з освіти, науки? Так, я маю честь працювати в комітеті з освіти і науки Верховної Ради України. Я є першим заступником голови комітету. На превеликий жаль, і це характеризує нецивілізованість нашої держави, між нами майже немає розуміння між комітетом Верховної Ради і профільним міністерством освіти і науки. Щоб не бути голослівним, що от просто я опозиційний політик, я кажу, що от поганий уряд, погане міністерство освіти. Я наведу декілька прикладів. Скажімо, освітяни це розуміють. В нас був спеціально в Івано-Франківську проходив круглий стіл про безперервну педагогічну освіту. Є концепція безперервно-педагогічної освіти. Ми її розглядали, сказали, у такому вигляді її приймати не можна. І дали цілий ряд пропозицій. Причому, що ви розуміли, у цьому круглому столі брали участь представники майже всіх областей України. Приїхали начальники управління освіти, приїхали ректори інститутів післядипломної освіти, там, приїхали ректори чи проректори педагогічних університетів і інститутів. От. І що ви думаєте? Абсолютно не взявши до уваги жодного зауваження, жодної пропозиції, концепцію прийняли в недосконалому вигляді. Або так само, була напрацьована урядом концепція про профільне навчання у старших класах, у старшій школі. Знову ж таки, був круглий стіл комітету, ми напрацювали дуже багато пропозицій і казали, не варто цю концепцію зараз приймати. Є дуже багато змін, які треба внести, бо інакше вона буде недосконало працювати. Не прислухавшись до наших пропозицій, концепцію ввели в дію. І, може, пам'ятаєте, на початку навчального року серед освітянських кіл пройшов такий шум, от, що може бути навіть таке, що усі природознавчі предмети можуть бути об'єднані в один предмет. Фізика, хімія, біологія і тому подібне. Так, у світі є така практика, коли це інтегрований курс. І на цей курс виділяється стільки годин, скільки в нас на кожен з цих окремих предметів. Але ж наша освіта продемонструвала, що наші діти здобувають фундаментальні знання. Вони здобувають перші місця на міжнародних олімпіадах. Наші, зрештою, діти, навіть коли виїжджають в якісь інші країни, там, чи заробітчанами, чи просто на проживання приїжджають, то просто всі дивуються, наскільки наші діти на голову дві вищі за своїх однокласників. От. Тобто в нас хороша система освіти, її треба берегти. Або, скажімо, наведу ще такий один приклад вже із власного особистого депутатської діяльності. Звертаються до мене педагоги і кажуть, в школі є соціальна несправедливість, прояви соціальної несправедливості до деяких категорій педагогічних працівників. От, зокрема, тренери-викладачі. Вони так само, як інші педагоги, працюють в школі, але вони не мають тих пільг і того статусу, що педагоги. І там виходу на пенсії, і доплати, тому подібне. Чому? Нелогічно. Чому? Нелогічно. Або до мене звертається так само, є такі педагоги-організатори, така посада, у позашкільних закладах. І вони кажуть, от в школах вони прирівняні до педагогів, в позашкільних закладах – ні. Знову ж таки, обмеження, дискримінація. Я, відповідно, роблю депутатський запит на міністра освіти, відписка. На прем'єр-міністра освіти. Суть така. Шановний пане прем'єре, у тому положенні, що ви видали, отакі-то категорії педагогічних працівників не віднесені до педагогічних професій. Вони є обмежені у пільгах. Прошу вас внести зміни і врахувати, щоб ці люди трактувалися на рівні з іншими педагогами. Мені відписка. Ці люди не можуть трактуватися на рівні з іншими педагогами, бо вони не входять до відповідного переліку в цьому положенні. Ну я ж просив ваше положення змінити. Внесіть! Тобто там, де питання закону є, там ми пропонуємо законодавчі акти внести зміни в якийсь закон. А там, де питання підзаконних актів, то це компетенція чи міністерства, чи Кабінету міністрів. От вам, щоб ви розуміли, яке відношення до комітету і до опозиційних політиків з боку уряду. Тобто вам явно не пощастило з міністерством. У нас знову є запитання від телеглядачів. Будь ласка, ставте своє питання, ми вас слухаємо уважно. Доброго вечора. Добрий вечір. Я до народного депутата. Будь ласка. Може, він поможе нам вже брати зарплату, сіймати за півтора року.
На 1 травня чоловік має 12,5 тисяч зарплати і за червень 12-го року взяв більше ні копійки. Як повинна сім'я прожити? А де працює чоловік? Сільмаш, я почула. Сільмаш. Сільмаш. Це державне підприємство? Чи вже приватизовано? Та державне. Ще. Державне підприємство. Я вам рекомендую, будь ласка, на мою або зайдіть в Івано-Франківську мою приймальню, це у міськвиконкомі на першому поверсі, кабінет 109, і напишіть відповідне звернення на моє прізвище. Або ж напишіть це звернення, надішліть на адресу Верховна Рада України, депутат Олександр Сичу, воно обов'язково до мене дійде, і я буду звертатись з відповідним зверненням до прем'єр-міністра України, щоб він звернув на це увагу. Тому що ну, нас скрізь декларує міністерство, прем'єр-міністр, там, міністр соціальної політики, що у нас всі виплати, в принципі, в нас, ми знаємо, які в нас є проблеми у бюджеті. От. Але принаймні, от, кажуть, що то, що стосується захищених статей, себто заробітна плата, нарахування, харчування, медичні послуги, там, комунпослуги і тому подібне, ніби немає проблем з проплатою. Виявляється, є піврічної давності. Я почула півторарічної. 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 Ну, я не почув, я прошу вибачення. Тому, будь ласка, надішліть звернення, а я на основі вашого звернення буду звертатись до прем'єр-міністра України. Дякую. І вам дякую. Знову надаю слово глядачам. Алло, ми вас слухаємо. Так, алло. Добрий вечір. Шановний пан Олександр, громадськість Коломийщини виявила довіру і обрала Олеся Дем'я депутатом по Коломийському округу. Чого партія Свободи до цього часу ще виливає бруд на нього і не бореться разом з ним проти влади і партії регіонів, яка... А ви можете деталізувати, деталізувати, як партія Свободи виливає на нього бруд? В той час виливає бруд на Ну, я вперше чую, що партія «Свобода» виливає бруд на Олеся Донія. Не хотів би зараз коментувати якісь речі, але в той же час достатньо некоректно себе пан Доній повів. От, оприлюднюючи спочатку під час дискусії в прямому ефірі, а потім і на сесії Верховної Ради, що от нібито він звертався до обласної ради, до Івано-Франківської обласної ради, ну, а мені це болить як вчорашньому голові обласної ради, що нібито він звернувся для того, щоб обласна рада допомогла з ремонтом музею Шухевича у селі Тишківська Городенського району, а обласна рада сяка така не допомогла. Ну, по-перше, він жодного разу не був на сесії обласної ради, жодного разу не був у голови обласної ради. А по-друге, насправді, у той момент, коли він це сказав, місяць перед тим, Івано-Франківська обласна рада виділила 90 тисяч, по-перше. А по-друге, а ще перед тим, хоч і були зауваження, але ну, на критичні зауваження щодо проєкту, який був поданий від цього села на конкурс проєктів органів місцевого самоврядування, закрили очі на деякі недоречності і дали можливість виграти в цьому конкурсі ще 75 тисяч. Тобто на село пішло 165 тисяч. А Олесь Дуній чомусь захотів, розумієте, поплюжити Івано-Франківську обласну раду. І, вибачте, скажу відверто, ну, збрехав на сесії Верховної Ради. І це не гарно, до речі. Гаразд. Дякуємо ще за питання. При цьому сказавши, що от Свобода в Івано-Франківській обласній раді має більшість, і тим самим звинував Свободу, звинуватив, що нібито вона не хоче давати на музей Шухевича гроші. От. Знову ж таки, другий раз, вибачте, але обманув людей, тому що Свобода має в Івано-Франківській обласній раді 18 депутатів зі 114. І це не більшість. І це не більшість. Ну, коли це кажуть регіонали, ми розуміємо, що вони спеціально перекручують, аби показати Свободу в невигідному світлі. Але коли це каже Олесь Доній, який скрізь себе позиціонує як опозиційний депутат, то нам дивно, чому він це робить. Була б чудесна дискусія, якби він тут був. Так, я думаю, звичайно, що ми передамо слово знову ж таки нашим глядачам. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, мій батько вже не дожив, щоб приватизувати земельну ділянку. Я знаю, він коло неї народився, виробив її, бо там була осока. А зараз ми хочемо приватизувати, коли можна, бо ми в міську раду написали заяву і нам дали відповідь, що межі міста не встановлені. Mm-hmm. Як це зрозуміти? Коли можна буде цю ділянку, що батько мій наробився, виробив її, дерева насадив, 23 роки виросли, як їх можна приватизувати? Дякую. Ну, знову ж таки, давайте, щоб ми в прямому ефірі не виясняли деякі там нюанси щодо приватизації, можливості приватизації, напишіть на моє ім'я звернення, от, а ми тоді вже будемо виясняти, чому і які перепони. Всі земельні питання фактично заблоковані, зважаючи на те, що не погоджені межі
міста Коломиї. Ну, ви знаєте це питання. Так. Тобто це не тільки Коломия стала заручником ситуації, але й інші. Ну, взагалі питання встановлення меж, ну, не тільки Коломиї, а взагалі по Україні населених пунктів, це є велика проблема. На це потрібні відповідні кошти. Початку, але, ви знаєте, невирішення цієї проблеми, воно вигідне махінаторам. Тому що поки нема меж, невідомо де чи є. Чи це належить до одного населеного пункту, чи до другого населеного пункту. І, до речі, так, як, наприклад, Івано-Франківська, ну там виникла дуже така жорстка дискусія між Івано-Франківським і селом Загвіздя, тому що там Івано-Франківці дозволив собі розподілити межу, землю між Івано-Франківцем, яка належить Загвіздю, і вже багато років триває спір, розумієте? Але ну, такі невирішеність меж, вона деколи вигідна маніпуляторам. Добре. Знову запитання від глядачів. Оло, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Сич, знаєте, зараз така ситуація в державі фактично склалася, що затримка заробітної плати, виступала жіночка заодно. От, в державних підприємствах особливо там йде затримка, там мільярдні борги і тому подібне. Зараз фактично депутат і президент – це сама безвідповідальна професія в державі. Хоча сама професія, яка впливає на все життя держави, але сама безвідповідальна. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Якщо, наприклад, людина затримала певний платіж в державу, на неї застосовуються певні санкції, там, штрафні, тому потім там, податкові і так далі, так далі. І... Наприклад, прем'єр-міністр затримує заробітні плати, і це покривають і Верховна Рада, і сам президент, який гарантом Конституції, і мав би за це нести відповідальність, але декларативно. В мене є запитання, чому до сих пір партія «Свобода» не подала законопроект відповідальності прем'єр-міністра і депутатів Верховної Ради за затримки заробітної плати, починаючи від того, що їм має бути знижена заробітна плата, це раз, і по-друге, що прем'єр має йти у відставку, якщо він робить такі затримки. І чому такого закону ви ще не видали, і коли він буде, коли народ вже дочекається цього на кінець? Дякую. Ви би хотіли якось в чомусь чимось вколоти Свободу, щось звинувачити, але не знаєте, чим це зробити. А ви з таким самим успіхом могли сказати, чому такий законопроект там не подала Батьківщина, там опозиція, давайте скажемо, опозиція, там, і тому подібне. А насправді не треба жодних законопроєктів. А насправді треба воля президента, тому що, скажімо, президент одноособово формує уряд. Він подає на Верховну Раду України на затвердження кандидатуру прем'єр-міністра України. Ми проти цього прем'єр-міністра України Азарова виступали проти. Мені фракція доручила, і я висловив нашу позицію категорично проти. От ні ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ні інші опозиційні сили за цього прем'єр-міністра не голосували. За нього голосувала партія регіонів, перебіжчики і комуністи. Тому тут не треба жодних законопроєктів. Тут треба воля президента подати на Верховну Раду кандидатуру іншого прем'єр-міністра. Оскільки цей прем'єр-міністр і цей уряд не справляються своїми обов'язками. І не передбачено, скажімо, порядком зміни прем'єр-міністра розробки якогось законопроєкту щодо того, щоб там висловити їм недовіру або щось у тому плані. От, інше питання, що чомусь ви звинувачите Верховну Раду і, зокрема, Свободу. Я повторюю ще раз. Верховна Рада не формує Кабінет міністрів. Кабінет міністрів формує президент України. Він відповідальний і Кабінет міністрів відповідальний за ситуацію в державі. От, а на рахунок того, що зарплати там не виплачують, це називається так, догаздувалися. Вони все махають на попередників своїх, але при попередниках, це я так цитую, Миколу Азірова. Ви ж знаєте, що таких не було затримок з заробітною платою. Ви знаєте, що так вакханально себе не вело Держказначейство. Коли у державному бюджеті величезна діра, і щоб цю діру заповнити, то казначейство – це є дуже зручний інструмент, щоб забирати навіть кошти органів місцевого самоврядування, кошти спеціальних рахунків навіть бюджетних установ, організацій, аби закривати загальну українську діру. Ви пам'ятаєте, коли останній раз це було? Напевно, десь в середині 90-х років. Тому, як би сьогодні гарно не розповідали, і наші місцеві очільники, поставлені президентом і урядом, і сам уряд, всі прекрасно бачать. Повторюю ще раз, догаздувалися.
Але, ну, якщо ви хочете цим вколоти свободу, свобода весь час свою позицію озвучує, вона категорично виступає проти такої політики, і при кожній нагоді, зокрема, коли в п'ятницю є так званий день уряду у Верховній Раді, ми подаємо свої пропозиції, ми подаємо свою критику, от, і щодо прем'єр-міністра, щодо уряду, щодо президента. Власне, в жовтні «Свобода» сформувала тіньовий уряд від вас висунули головою, тобто ви тепер прямий конкурент Азарова, так виглядає, власне, і маєте ну, всі шанси оцінювати його роботу і, скажімо так, пропонувати свої альтернативні варіанти, ну, які, звичайно, не факт, що будуть втілені в життя, але, принаймні, можна відстежувати, мабуть, роботу уряду і бачити всі плюси і мінуси цієї роботи. Ну, просто хочу глядачам про це розповісти. І, власне, в чому полягає завдання цього тіньового уряду? Як ви уявляєте собі, чи можете ви впливати якимось чином на дії реального уряду, ну, не тільки критикуючи його, а, можливо, ну, навіть допомагаючи? Дякую за питання. Дійсно, «Свобода» створила, ну, ми не уникаємо слова «тіньовий», називаємо так, уряд національної альтернативи. Тому що будь-який тіньовий уряд, згідно світової там, чи європейської практики, от, формують опозиційні сили, і їхнє завдання – пропонувати альтернативні проекти, відслідковувати діяльність чинного уряду, критикувати його і показувати свій вихід із становища. От, ми і назвали свій уряд альтернативним, уряд національної альтернативи, щоб показувати альтернативу розвитку держави через призму національних інтересів. Завжди такий уряд від опозиційної сили виконує три завдання. Перше, він для себе робить базову аналітику того, що є в державі. Друге, він пропонує свою програму виходу ситуації. Третє, він моніторить діяльність чинного уряду, критикує його, от, і показує, як би він це міг зробити. Сьогодні ми і намагаємося це на сьогоднішній день робити. Зокрема, якщо ви зайдете на сайт Всеукраїнського об'єднання «Свобода», за нашу діяльність от протягом останніх 2 тижнів, бо ми були створені буквально 2 тижні назад, не пам'ятаю точної дати, на з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Свобода», от, ви, напевно, вже зумієте прочитати з добрих десяток чи півтора от, нашої критики на ті чи інші дії чинного уряду. От. Як це може впливати на його діяльність? Ну, скажімо так, я вже з вами спілкувався перед ефіром. Єдина практика, де тіньовий уряд впливає на чинний уряд, зафіксована в Конституції, в законодавстві Великобританії. Там тіньовий уряд є елементом політичної системи. От, якщо в парламенті якийсь законопроект представляє представник чинного уряду, то обов'язково слово має відповідний міністр тіньового уряду, і він подає альтернативний законопроект. Але це тільки в Великобританії, в інших державах цього немає. В інших державах при бажанні чинний уряд може тільки брати до уваги ту критику і ті альтернативні підходи, які пропонує тіньовий уряд. Чи захоче наш тіньовий уряд, чи захоче чинний уряд Азарова брати до уваги нашу критику? Ну, скоріше, думаю, що ні. От, зрештою, наша функція така, кажучи українським прислів'ям, щука є для того, щоб карась не дрімав. Чим прискіпливіше, аргументованіше, професійніше ми будемо відслідковувати діяльність чинного уряду, критикувати його і пропонувати альтернативні підходи, тим змушений він бути більш професійним, бо знатиме, що за ним слідкують, його кроки критикують. Дякую. Знову запитання від глядачів. Уважно слухаємо вас, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання до депутата. Скажіть, будь ласка, дивіться, пройшов вже рік, як ви обрані у Верховну Раду. Це не означає, що тільки ви від «Свободи», вся Верховна Рада. Ви є, так сказати, слуги народу. Що ви зробили, які закони написали для того, щоб ми, прості українці, краще жили? Страхова медицина, чому в нас немає? Чому у кожному магазині має бути такий коробочка для збору коштів, для того, щоб лікувати дітей? Чому з України везуть у Білорусі на пересадку органів? А ви депутати, які би мали оце робити, а ви просто переливаєте з пустого порожнє? Скажіть, будь ласка, що ви от, зараз в прямому ефірі сказали толково? Ми зробили то-то-то. Написали ми такий закон для простих українців. Наприклад, страхова медицина. Це є введено в закон. Але ви розказуєте, от, точно, як то кажуть, переливайте з пустого в порожнє, шановні депутати.
ви ніякої конкретної відповіді не ставите. Ви скажіть, будь ласка, який ви закон написали за рік? Дякую. Що ви получаєте дякую. Зарплату у 10 разів більше, як простий громадянин України? Але ви є слана? Дякую, я вас почув. Ви знаєте, я вам запропоную, зайдіть, будь ласка, на сайт Верховної Ради України, зайдіть, а на тому сайті є моя персональна сторінка, і подивіться, будь ласка, у мене є 17 законопроєктів, у мене є 16 запитів до уряду чи до тих чи інших міністерств з приводу тих чи інших питань. В нас є така практика в фракції. Всі депутати, які працюють в тому чи іншому комітеті, зобов'язані виконувати положення програми захисту українців, себто нашої передвиборчої програми, з якої ми йшли до Верховної Ради України. Зважаючи на те, що я працюю в комітеті з питань освіти і науки, цілком закономірно, що я виконую положення програми в частині удосконалення освіти. Власне, майже всі мої законопроекти стосуються удосконалення в сфері освіти. Це, скажімо так, і законопроекти в галузі удосконалення дошкільного виховання, це і законопроекти про організацію першого робочого місця для випускників наших вузів. Це і законопроект, власне, коли я згадав про соціальну несправедливість, про те, що, скажімо, якщо педагогічні працівники мають пільги на першочергове забезпечення житлом, то чомусь із цього переліку випали працівники дошкільних і позашкільних закладів. От, власне, у мене є відповідний законопроект. Ми знаємо, які є проблеми з організацією харчування з тими всіма тендерами у школах, дошкільних закладах. У мене є законопроект про врегулювання цього питання. Ну, повторюю ще раз, 17 законопроєктів я всі не можу перерахувати. Зайдіть, будь ласка, проаналізуйте. Так само ви можете зайти на сторінку кожного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ті, що працюють в комітетах економічних, відповідно пишуть законопроекти по економіці, от, по демонополізації економіці, по розвитку малого і середнього бізнесу. Ви, я так зрозумів, що ви, бо ви декілька разів повторили страхова медицина, ви є або спеціалістом, або зацікавлені в медицині. Зайдіть до наших депутатів, скажімо, там Гелевея, Ханенка, колишнього заступника міністра охорони здоров'я України, подивіться, які законопроекти вони пишуть. От. Загалом, сьогодні «Свобода» є однією з тих фракцій, яка напрацювала одна з найбільшої кількість законопроєктів. Зокрема, на нашому рахунку ну, вже більше 200 законопроєктів. Інше питання, що коли ці законопроекти розглядаються на Верховній Раді України, то ну, ми знаємо, хто має більшість. Партія регіонів має більшість, разом з нею комуністи мають більшість. Керівником Верховної Ради є так само регіонал, до речі, заступник голови партії регіонів. От. І відповідно наші законопроекти не пропускають до розгляду. Але якщо і поставлять в порядок денний, то до них чомусь обов'язково не доходить час. От. Нам сьогодні не соромно сказати, що хто-хто, а Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – одна з тих фракцій, яка найактивніше працює над законопроектами. І незалежні експерти від громадських інституцій так само свідчить, що «Свобода» є одна з тих фракцій, яка найактивніше працює з виборцями, найбільше проводить прийоми громадян, найбільше зустрічається з виборцями. Гаразд. Перейдемо до іншого питання, яке теж на слуху всіх українців. Це, ймовірно, підписання угоди з ЄС, асоціація і, відповідно, ті процеси, які зараз відбуваються в державі. Тобто закони, які вже голосуються, розглядаються на Верховній Раді для того, щоб виконати вимоги Євросоюзу. Отже, тепер, власне, про це голосування. Чи об'єднали ці закони руки регіоналів і свободівців і інших опозиціонерів, фронтозмін чи батьківщини? Тобто, наскільки одностайно голосується за те, щоб Україна мала шанс підписати цю асоціацію? І ваше бачення зсередини, власне. Є так званий список Фіолі, себто єврокомісара, який відповідальний за євроінтеграцію України. В тому списку є виписано така кількість законопроєктів, які обов'язково повинні бути прийняті, бо це є умова прийняття України до Європейського Союзу. Навіть не так, не прийняття, а допуску до підписання угоди про євроінтеграцію України і ЄС. От, все, що стосується цих законопроєктів, вся опозиція, в тому числі і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», дуже дисципліновано ми голосуємо і максимально мобілізуємо, щоб нам ніхто не міг закинути, що от, можливо, там хтось із нас, чи ми винуваті в тому, щоб це не пройшло. Інше питання набагато важливіше про те, що під виглядом так званих євроінтеграційних законів уряд або ж очільники там партії регіонів і депутати подають явно лобістські законопроекти. Або ж подають законопроекти, які явно погіршують стан демократії в Україні.
От пригадую, скажімо, один з тих законопроєктів – це внесення змін до Конституції України щодо статусу суддів. От, до цього часу Верховна Рада брала участь у процесі призначення суддів. Тепер же пропонується, щоб Верховна Рада не мала жодного відношення до призначення суддів, щоб суддів на їх призначення пропонував їх орган їхнього самоврядування, і це має затвердити просто сам президент. Ну, ви розумієте, що це означає всю судову систему гілки влади віддати на відкуп виконавчій владі. Якщо говорити глибше, хто трошки розуміється, або я думаю, що не то, хто розуміється, а кожен це проходив чи в вузі, чи навіть в школі, основою демократії є принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу, судову. Вони мають бути три незалежні між собою, от і три врівноважити одна одну, щоб жодна із цих гілок влади не могла монополізувати всю владу. Якщо тільки одна з гілок влади попала під залежність якоїсь іншої гілки влади, от починається помаленьку наростати деспотичний режим в державі. Так от сьогодні насправді мова йде про те, що от таким законопроектом ми фактично судову гілку влади підпорядковуємо під президента і виконавчу гілку влади. Що це означає? Вона і так в нас в жахливому стані. А так вона просто буде штампувати рішення, які будуть диктувати з адміністрації президента і з Кабінету міністрів. Хто тоді може сказати, що це, скажімо, нормально по-демократичному? Оце я вам просто навів приклад, бо в такому спектрі можна було б аналізувати кожен із цих так званих євроінтеграційних законопроєктів. Але тим не менше, щоб ніхто не звинуватив, всі ми зціплюємо зуби, тиснемо кнопку, голосуємо. Чому? З надією, що коли ми прийдемо в Європу, і коли ми почнемо жити за прозорими правилами європейської демократії, ми все зможемо розставити на свої місця. Гаразд. Ще одна умова – це, власне, звільнення чи хоча б випуск за кордон Юлії Тимошенко. Ваше бачення як депутата Верховної Ради. Чи буде щось зроблено у цьому напрямку, чи не буде дійсно Україна заручником однієї особи? Я б не казав, що, скажімо, Юлія Тимошенко є та особа, від якої, від якої залежить доля України, і Україна стане, заручником, чи вона буде в Європі, чи не буде. Справа в тому, що все, що вимагає Євросоюз щодо змін в економічному, політичному житті, в устрої держави, от, все це виглядає дуже теоретично. Але от для Європи особа Юлії Тимошенко – це наявний приклад того, як працює демократія і як працює незалежний суд в Україні. От. І все, що їм влада розказує, це все теоретично. А вони кажуть, все це, що ви розказуєте, ми слухаємо, але покажіть один реальний крок, який свідчить, що у вас є демократія і у вас є справедливий суд. От і все. Тобто, я повторю ту тезу, яку я казав під час дискусії на ток-шову «На свободі слова» в ICTV. От, справа Юлії Тимошенко – це не умова прийняття до Євросоюзу. Справа Юлії Тимошенко – це лакмусовий папірець, це індикатор про стан справ в Україні. І по цьому Європа слідкує. Україна є такою державою, яку можна прийняти в Європу, чи вона такою державою не є. Сьогодні м'яч на боці президента і уряду. Винятково від його волі залежить, Юлія Тимошенко буде ув'язана чи не буде ув'язана. Від нього залежить, помилувати чи не помилувати. Від нього залежить, чи він просто декларує, що він як президент зацікавлений, щоб Україна йшла в Європу. Чи він тільки декларує, а на ділі цього робити не хоче. От і все. От ваші прогнози, що буде? Мені дуже важко сказати, тому що, скажімо, на превеликий жаль, останнім часом появилися якісь тривожні нотки. Якщо пригадаєте ще декілька тижнів назад, місяць назад, зокрема і перебуваючи на сесії ООН, президент чітко заявив, справа Юлії Тимошенко буде вирішена, там він назвав якісь там терміни, не пам'ятаю, там, чи 20 числа жовтня, чи початок листопада, от, то пізніше з боку очільників партії регіонів, в тому числі і у Верховній Раді, пішли якісь тривожні сигнали. Зокрема, от на останньому сесійному засіданні, на початку так званої розмінки, вийшов один із речників партії регіонів Олійник, от, і почав звинувачити опозицію в тому, що вона нібито хоче зірвати євроінтеграцію. Що це означає? Це означає за принципом народного прислів'я «Злодій втікає і кричить «ловіть злодія».
Тобто цілком можливо, що сьогодні вже в партії регіонів можуть розглядатися якісь варіанти гальмування євроінтеграційних процесів. І вони хотіли би, роблячи це, перекинути вину на опозицію. От, наразі, я кажу, незважаючи на всі недосконалості і того законодавства, яке пропонується, все решта, опозиція робить все можливе, щоб ніхто ніколи не міг звинуватити, що нібито опозиція або частина опозиції завадила євроінтеграційним процесам. Тобто це означає, що, ну, з ваших слів, що все-таки наші шанси зменшуються? Ну, на мою думку, суб'єктивну думку, от тривожні сигнали в останні декілька тижнів появилися з табору президента і партії регіонів. Дякую, маємо ще запитання від телеглядачів. Алло, будь ласка, ставте ваше питання. Алло, пане Сич. Так. Я вам трошки не згоджуюся. Юлію Тимошенко обов'язково випустять, тому що сам... Я сподіваюся. Янукович в такій ситуації, що нема куди діватися. Розумієте, звідти Росія підпирає, звідти Європа. І тут так чи інакше, просто він не може переступити через себе, він хоче це зробити руками опозиції. Якщо вони подали закони, він звільнив, бо Юлія Тимошенко просто не дає на помилування, ну, щоб її помилували, прогнутися під Януковича. Ну, це менше з тим. Я дав вам запитання, від якого ви втікли, як нас питають в народі, заплювали очі. Справа в тому, що ви є представником законодавчої влади. Ви ініціюєте закони. Тобто, нема, щоб, наприклад, «Свобода» не могла подати законопроект, який хоча б розглянули. То, що більшість є в парламенті партії регіонів, це зрозуміло. Бо зараз така ситуація, що ви киваєте на регіоналів, як вони колись кивали на Ющенка і тому подібне, що вони винні. Я вам дав чітке запитання, чому до сих пір партія «Свободи» не подала законопроект про відповідальність за затримку заробітної плати, чому не несе прем'єр-міністр за це відповідальність, тобто законодавчий, і коли ви цей закон подасте? І у мене особисте до вас запитання, ще додатково. Ви скільки маєте заробітну плату? Дякую. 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 Отже, шановний пане додзвонювач, якщо ви вважаєте, що моя відповідь це було запльовування очей, от я вам пояснив насправді, як воно має бути згідно законодавства, хто несе відповідальність за чинний уряд і хто повинен робити ці кроки. Те, що залежить від нас, від всеукраїнського свого об'єднання «Свобода», від всієї опозиції, ми робили і робимо. Ми критикуємо, вимагаємо і будемо вимагати. Якщо ви вважаєте, що щось неправильно робимо ми, будь ласка, дайте доручення вашому обраному депутату на вашому окрузі, хай подасть такий законопроект. Це перше. Друге, моя заробітна плата становить 14 тисяч гривень. Я ніколи цього не скриваю. Я вважаю, що це дуже висока заробітна плата. Я намагаюся її сумлінно відпрацьовувати. Дякую. Що ж, ну, ще кілька запитань, власне, були заплановані наперед. Ми вже не будемо приймати дзвінки. У нас залишилось буквально, у нас залишилось 4 хвилини до завершення ефіру, тому мусимо просити вибачення у коломиян. Можливо, ви знайдете час завітати до нас ще і поспілкуватися. Отже, оскільки ми говоримо, власне, про імовірну угоду з ЄС, якщо раптом все-таки нам пощастить і угода буде підписана, чи прогнозуєте ви якісь економічні зрушення, наприклад, вже в 2014-му? Зараз ми чітко бачимо, що Україна не дотягає, бюджет не виконується, тобто проплати по казначейству не проходять. Тобто, фактично, рік завершується не дуже спокійно. Чи можемо ми розраховувати на щось в 2014-му при умові, що там буде у нас шанс вступити до Євротовариства? Ну, перш за все, чому такий стан справ сьогодні в державі? Я вже сказав, по-перше, догаздувалися, а скажу другу тезу – красти менше треба. От, знову ж таки, скільки ми доклали зусиль, щоб у Верховній Раді не пройшли законопроекти про так звані векселі. Тобто, це той механізм, який був в українській державі ліквідований ще в 90-х роках. Тобто, коли немає живих грошей, а замість них даються паперові зобов'язання. І, умовно кажучи, підрядник взявся ремонтувати вашу школу, йому грошей не дають, замість грошей там, за 200 тисяч, йому дали векселі на 200 тисяч. Він повинен піти і згідно цього закону у чітко визначеному банку ці векселі поміняти. І наперед спеціалісти, експерти вже кажуть, що ці векселі він зможе поміняти з дисконтом. Тобто він не отримає 200 тисяч, він отримує на 30, а дехто каже на 50, а може і 70% менше.
Ви розумієте, чи це чи ні? Тобто людина зробила роботу, умовно кажучи, на 200 тисяч, а йому віддадуть 100 тисяч. Якщо він не захоче, то йому не віддадуть. Що це означає? Це означає узаконення бюджетних крадіжок. Тобто цей бізнесмен наперед буде закладати вартість робіт, знаючи про те, скільки він повинен віддати. Тому, якби менше крали, то, можливо, не було б такої і діри у бюджеті. Це перше. Друге. А ви думаєте, за помахом чарівної палочки Європа візьме і, бачачи, який стан корупції в Україні, буде кидати сюди мільярди, щоб дати можливість тим, хто є при владі, ще більше накрадатися і стати мільярдерами? Знову ж таки, це вже, знаєте, в інтернеті скрізь можна прочитати, от коли готувалися до Євро-2012, наскільки один кілометр дороги в Україні дорожчий, як у Європі. І сьогодні, до речі, ще за Євро-2012 далі не розрахувалися, далі в бюджеті закладаються кошти на погашення тих боргів, того, що було затрачено на підготовку тих об'єктів. Тому сподіватися, що все це буде автоматично, не можна. Сподіватися, що Європа буде вкладати інвестиції, може тоді, коли покращиться клімат, тотально клімат, інвестиційний, економічний, антикорупційний і тому подібне. Чи він може покращитися в ситуації із цією партією влади? Дуже сумнівно. Але все-таки я сподіваюся, що сам факт, повторюю те, що сказав, сам факт нашого перебування в Європі дозволить нам цивілізувати відносини у нашій державі. Що ж, я дякую. Наш ефірний час вичерпано. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з народним депутатом України Олександром Сичем. Дякую за активність, за те, що до нас телефонували та уважно слухали нашу відповідь. І до побачення. Хай щастить. Дякую вам. До побачення. Хай щастить вам і вашим родинам.